В ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбинчук. Простір безпеки для дітей «Рожева Панама» у Дніпрі. Де та як працює? Про це сьогодні нам розкаже керівниця проєкту «Простір безпеки для дітей «Рожева Панама» Ольга Володимирова та Богдан Тартинських, соціальний педагог проєкту «Простір безпеки для дітей «Рожева Панама». Вітаю вас. Вітаю. Ну що ж, хочеться трошки детальніше дізнатися, але почнемо з вступного слова. Пані Ольго, з вас почнемо. Дякую, Аню, що запросили. Дуже приємно, що ця тема є цікавою. Діти і війна – це складна, гостра тема, бо діти травмуються не менше, ніж дорослі. Вони краще іноді адаптуються, але вони несуть потім все своє життя, цю історію. Хочеться їх убезпечити взагалі, хочеться їх захистити, хочеться повернути їх в дитинство. Бо діти, з якими ми працюємо, вони приїжджають або з території, які наразі окуповані, вони приїхали раніше трошки, це Луганська область, або з деокупованих територій, і це абсолютно окрема історія. Ці діти бачили навіть більше, ніж ті, хто поїхав раніше. І з території Донецької області. Але ми приймаємо ще дітей так званих людей допомагаючих професій. Це люди, які вигоряють на роботі зараз, люди, які допомагають, це лікарі, це журналісти, в тому числі, до речі, це соцпрацівники, це рятувальники, це поліцейські. Люди, які багато часу проводять на роботі і, на жаль, не можуть приділяти уваги дітям. І вони також несуть певний негатив, який вони отримують на роботі, вони несуть його додому, на жаль. Тому вони з радістю відгукуються на пропозиції привести дітей в простір дитячої безпеки. Взагалі, слово «безпека» можна провести безпечно часи свого дитинства. Простір працює на Крутогірному узвозі 21А. Це база, де існує вже давно кризовий хаб і гуманітарний хаб громадської організації «Мартін Клуб». Щось іще? Для початку досить. От пану Богдану хочеться дати слово. Богдан, що для вас означає цей проєкт і що ви в нього вкладаєте? Я займаюся вже понад 8 років роботою з дітьми. Я з Бердянська, і ми займалися з командою проведенням дитячих дневних таборів на фронтовій території, тобто це прямо біля лінії фронту, 20-10 кілометрів, тобто дуже близько. І бували різні обставини, ситуації, як це проходило. І це дуже важливо, тому що дуже багато дітей, які вимушені поїхати і або вимушені були там залишатися, в них дуже складно соціалізуватися. Вони ще ростуть, вони ще формуються як зріла людина, і дуже важливо соціалізуватися. І ми зараз даємо таку можливість тут, в Дніпрі, дітям, які приїхали, які втратили весь свій світ, своїх друзів. Ми допомагаємо їм знайти нових друзів, допомагаємо їм знайти нові знайомства та просто проводити час цікаво. І ми саме для того знаходимося і там, і допомагаємо цим дітям. Фактично, Богдан сам дитина цієї війни, так? Хоч він сказав, що він там 8 років цим займається. Тобто, скільки це тобі було років тоді, коли ти почав? З 15 років, 15... так, я їздив, проводив. У вас такий вже величезний бекграунд роботи з дітьми. Насправді да. Так. І він правильно сказав, що те, про що я не сказала, що дитина, власне, втрачає світ. Да? І цей світ може бути його скейт, його велосипед, його друзі, його іграшки, да? Його звична дорога до школи чи там до дитсадку, просто
просто його звичний світ, який був такий усталений. Да? Деякі діти сприймають це справді як таку, яку цікаву мандрівку, так? Ну, взагалі залежить від того, як батьки з ним працюють, чи є взагалі батьки, чи є опікуни у нього. Да? Деякі приїжджають знервовані, травмовані, вражені, да? Бо нервуються батьки і таке інше. Тобто, да? Повернути дитині дитинство – наша задача, да? Настільки, наскільки ми можемо. Ми намагаємося уникати тем війни, якщо дитина не говорить, не починає сама розмову про те, що вона бачила, ми до цього не звертаємось абсолютно. Якщо ми бачимо, що дитині хочеться про це поговорити, або вона зациклена на якихось темах, там вона малює, наприклад, війну, да? Це нормально, це добре, вона виплескує свої емоції, свій внутрішній світ. Але якщо ми бачимо, що це вже так заглиблюється, у нас є психологи, є дитячі психологи, ми батькам заздалегідь про це говоримо, пропонуємо, і ми розуміємо, що треба працювати і з батьками, і з дитиною, і починати, мабуть, з батьків, говорити з мамою, наскільки глибоко війна увійшла в їхню родину. І тому у нас є такий сервіс, ми називаємо це сервісом, але ну, вони одразу знають про те, що є психолог. У нас є кейс-менеджери, соцпедагоги працюють з дітьми в просторі і спостерігають за ними. Дуже акуратно, дуже делікатно, дуже, дуже так тендітно. І повідомляють кейс-менеджерам, якщо вони підозрюють якусь проблему, яка ну, потребує втручання, да, або там допомоги окремої. Тоді вже кейс-менеджер це розглядає. І індивідуально кожній дитині можемо запропонувати через батьків психолога, лікаря, т'ютора, якщо це дитина з якимись особливостями ментальними, у нас і таке є. Тобто, я маю сказати, що цей проєкт підтримує комітет спасіння, який в 1933 році заснував Альберт Ейнштейн. І це був захист від нацизму і фашизму, так? Це був виклик перед обличчям нацизму і фашизму. І головна задача була вижити перед цим страшним обличчям, так? І принципи – це різноманіття, рівність і інклюзія. Ще тоді це було закладено. Сьогодні ми це намагаємося зберігати. Всі діти різні, вони з різних міст, у них різні характери, темпераменти, педагоги у нас теж різні. Вони всі при цьому рівні, і кожен має право на свою частину цього простору, тобто інклюзивно. Дякую вам, пане Богдан. Тож, який розклад у дітей в центрі «Рожева Панама»? День поділяється на дві частини. Це для дітей, які помолодше дошкільнята. Це з половини дев'ятої до часу дня. І з двох до шостої в нас для вже дітей, які ходять в школу. І ми з ними проводимо час по-різному. Тобто є арт-терапія, є настільні ігри, є такі майстер-класи, які ми проводимо. Дуже індивідуально, тому що це залежить від тих дітей, які приходять до нас. Від потреб дітей, да, власне. У нас є, наприклад, запити там підтягнути з якогось предмету, так? Бо онлайн зараз все складно, батьки також такі так обурені трошки цією ситуацією. Ми не освітній простір, ми одразу говоримо, що ми не даємо шкільну програму. Але якщо ми бачимо, що дитині це треба, ми можемо. У нас є один із соцпедів, він може підтягнути там математику, наприклад, бо він студент, власне, математичного факультету з педагогічним нахилом. Так, у нас є педагогиня, яка може дати французьку, англійську, там, музики трохи. Так, ну, у кожного є свої сильні сторони. Власне, педагоги і добиралися таким чином, щоб вони були різні, щоб вони були неформальні,
в них немає травми старої системи там, педагогічної освіти. Да? І перед тим, як підходити до роботи, всі вони, всі ми, до речі, я також, хоча в мене є педагогічний досвід, я зараз ще працюю в школі також, всі ми проходили тренінги, тімбілдинг з основами вікової психології. Так, з нами працювала психологиня, це був дуже такий корисний досвід. Ми багато взагалі проговорюємо, що ми можемо з дітьми, що ми не можемо. Ну, наприклад, таке банальне питання, чи можемо ми вести дитину у вбиральню. Да? Це, до речі, в європейських нормах це проговоримо, ну, сформульоване такі, наскільки ми можемо взагалі втручатися в особисте життя дитини. Да? Ну, це такі делікатні речі, але це все важливо. Тобто батьки можуть бути впевнені, що всі наші соціальні педагоги, всі, хто працює в хабі і в Панамі, вони знають про це. І вони ніколи не свідомо чи несвідомо не зроблять дитині шкоди. Власне, як долучитися, як записатися і що для цього потрібно зробити? У нас є телефон. Так. Ну, можна подзвонити за телефоном, зареєструватися. Можна зараз продиктувати глядачам, тих, хто нас дивиться зараз. Так, зможемо. Наш телефон 099-094-43-27. Адреса Крутогірний узвіз 21А. Є форма, яку можна заповнити, якщо є бажання. Ну, взагалі варто це зробити, бо там багато запитань, чи відвідує дитина заклад якийсь, які у нього там цікавості є, да? Що ще є? У нас сторінка у нас є сторінка в Фейсбуці, так, там викладається розклад, викладаються всі урочисті мероприятия. Всі акції, активності наші. Активності, да. Так, викладаються, і батьки можуть дивитися і знати, куди вони відвели дитину, і чим вона займається саме зараз, і чи займалася вчора. Ну, тобто, завжди бачити, що що, що відбувається. Взагалі так. Можна просто, якщо ти ще маєш питання, да, якісь або сумніви, можна просто прийти познайомитися, заповнити форму, залишити свої координати, розповісти, чого хочеться. Тобто не обов'язково прям одразу привести дитину. Да. Ну, багато хто сприймає це як такий альтернативний дитсадок. Ну, це простір денного перебування. Якщо мамі або тату, або бабусі треба там піти по справах, якісь там документи оформити, чи щось іще, і це там 2-3 години, це також можна. Немає якогось такого, знаєте, усталеного графіку, що от від цих до сих, і все, не хвилиною більше. Це не значить, що от, якщо о 13-й там, да, то треба там забрати і побігти. Ні. Звісно, все за індивідуальними потребами. Хлопці вчора зробили ролик, розкажи. Робили ролик, як дістатися до нас, як дійти, тому що дуже часто батьки дзвонять і кажуть, що ми не знаємо, як до вас дійти. Ми зробили ролик, як ну, тобто, пройти до нас, як нас знайти, і його можна знайти у Фейсбуці. А також є ще таке, що якщо це діти, які приїхали з деокупованих, окупованих територій, то ну, батьки не можуть, наприклад, навіть залишити дитину з бабусею та дідусем, тому що ну, вони могли залишитися там. І їм ні з ким оставить їх дитину, і вони можуть привезти до нас, і ми наглядаємо за дитиною та допомагаємо в цьому батькам. Ви спитали про їжу, так, ми годуємо дітей, так, двічі у нас є. Там. Я просто бачила в анкеті, в Google-формі, те, що там побажання щодо їжі також. Ну так, якщо якісь особливості, ми маємо так. Про це знати. Взагалі, чим відвертіші будуть батьки щодо стану дитини, тим краще, ми більше будемо знати про це. Бо є особливості здоров'я, є якісь там, якась їжа, яку там організм дитини не сприймає, там, алергія, наприклад, або щось ще. Ну, всіляке буває. Або там не показувати солодке. Ну, таке теж буває, правда, що дитині ж хочеться. Да? Ну, тобто. Тож, чи наразі комплектовані групи і скільки діток максимум можете навчати одного? Групи в процесі комплектації, так, тому що ми щойно облаштували простір, ми ще там чекаємо певні
там у нас з'явиться інтерактивна дошка зараз, плазма, тобто можна буде дивитися мультики, якісь там навчалки дивитися. Ну, до речі, Богдан запропонував таку цікаву активність, як робота з тіктоком. Він у нас вміє це робити. Тобто ми знаємо, що підлітки, діти, вони зараз це люблять, як наповнити сенсом там таку штуку. Це також, також може бути, також можливо. Ну, у нас зараз 5 соціальних педагогів, всі вони, ну, студенти, бо навіть старша наша колега Олеся, вона отримує другу освіту заочно, вона буде тепер офіційно педагогом. В неї є досвід створення власного приватного дитячого садочка, але з війною, ну, він закрився. Да? І вони всі, ну, дійсно, знаєте, такі люди з відкритим серцем, з палаючою душею, і вони сучасні. Тобто це люди, які всотали класичні цінності, да? Толерантність, любов, повага, гідність, але вони привносять в це вже такі, ну, сучасні мотиви. Якщо TikTok зараз популярний, батьки можуть сказати: о, знову в девайси, да? Що ж таке, треба там з ними читати. Так, у нас багато книжок, багато там пазлів, різних штук. Але ми знаємо, що дітям це все одно цікаво, і ми не будемо їх обмежувати в цьому. Але, ну, це таки буде ін'єкція тіктоком і наповнювати це якимось там сенсом. Та? Тобто він їх навчить як, а про що вони вже будуть вирішувати там, ну, разом. Насправді, та? Тому що це дуже зараз сильно розвивається. Mm-hmm. І, ну, в тіктоці, в інстаграмі, в фейсбуці можна заробляти гроші. Тобто, і батьки часто не сприймають це, да, серйозно, але, ну, діти, вони вже це розуміють, вони бачать тих блогерів, які заробляють мільйони, і вони думають: вау, я теж так хочу, і ми можемо не навчити. Тобто це не означає, що вони будуть заробляти мільйони. Батьки потім вдячні. Да, батьки будуть вдячні, тому що ми можемо навчити, як це робити правильно, як цим користуватися. І це дуже, ну, якщо б мене навчили це робити у 12 років, я би був дуже вдячний. Тому що мені, ну, самому прийшлося цьому вчитися. До речі, всі соцпеди, взагалі вся команда пройшла ще таку фінансову грамотність. Вони кілька ігр кешфлоу провели і також проговорили, як говорити з дітьми про гроші. Там, ну, є, я не скажу, що це табуйована тема, але часто ми соромимося, да, говорити про гроші, про те, що заробляти це добре, там, да, ну, ну, якось треба ж більше віддавати, ніж брати, але якщо тебе нема нічого, як ти будеш віддавати, да, як поводитися з грошима. Ну, тобто, багато корисних речей, які ми так мимоволі намагаємося їм давати. Так? Тобто, не нав'язливо. Знов-таки, це не якісь такі усталені заняття. Але якщо про це зайде мова, вони і це знають. У нас дуже крута команда. Пані Ольга, ще хочу уточнити, скільки ж все ж максимум дітей може бути в центрі одразу? Одночасно. Угу. Так, одночасно. Простір розрахований, ну, якщо це малеча, то це десь до 25 дітей одночасно, да, більше вже буде складно. У нас два приміщення, насправді, в одному можна релаксувати, їсти, пити, там буде у нас така барна стійка, ну, вона майже є вже, да, і там можна буде усамітнитися, якщо дитина хоче там подумати, поговорити з кимось там, те-те-те, наприклад, да. І друга кімната – це загальний вже простір з теплою підлогою, де можна там лежати на підлозі або сидіти за столом, можна займатися, і там всі різні активності будуть. Ну, якщо це підлітки, це трохи менше, мабуть, але підлітків на разі і менше в нас. Я дуже дякую вам за інформацію. Наш ефірний час, на жаль, закінчився. Однак, от мені дуже цікаво от завітати. Я впевнена, що, ну, журналісти телеканалу «Відкритий» до вас приїдуть у гості, так і поспілкуються детальніше з педагогами, з дітками. Це справді дуже цікаво. Угу. І це варто робити, це треба робити. Дякуємо, що презентували такий крутий проєкт саме на «Відкритому». Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ольга Володимирова, керівниця проєкту «Простір безпеки для дітей Рожева Панама», та Богдан Тартинських, соціальний педагог проєкту «Простір безпеки для дітей Рожева Панама». Власне, говорили про цей центр. Рожева Панама вже відкрився, триває набір дітей, тож
сьогодні на нашому сайті OpenTV. Ви сьогодні побачите Google-форму, ще раз номер телефону, де зможете дізнатися детальніше та долучитися до такого проєкту. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».